У Греції затримали росіянина, якого підозрюють у фінансових кіберзлочинах. 38-річного Олександра Вінника заарештували за американським ордером поблизу міста Салоніки. Його вважають ключовою фігурою в організації відмивання коштів за допомогою біткоїнів – віртуальної валюти, яка не регулюється банками світу. Підозрюють, що протягом останніх кількох років групі Вінника вдалося відмити щонайменше 4 мільярди доларів. Греція незабаром розпочне переговори зі Сполученими Штатами про екстрадицію затриманого.